Готові, звісно. Добрий ранок, незламна країна. Ми продовжуємо ефір. Провідні медіагрупи України об'єдналися, щоб ви могли отримувати останню, а головне, перевірену інформацію про російську агресію проти України. Дев'ятий день Росія бомбить наші міста і села, гинуть мирні мешканці, але зараз в епіцентрі уваги Запорізька область. До епіцентру займання на Запорізькій атомній електростанції таки змогли дістатися рятувальники. Посеред ночі у місті Енергодар через безперервні обстріли окупантів з важкого озброєння спалахнула пожежа і виникла серйозна загроза для реакторів. Окупанти тривалий час не допускали надзвичайників до роботи. Зараз на місці працюють майже півсотні пожежників та 11 одиниць спецтехніки. Адмінбудівлю вже загасили. Попередньо жертв та постраждалих немає. Витоку радіації станом на зараз не помічено, повідомляють на станції. Президент України у терміновому зверненні наголосив, такі дії окупантів – це ядерний терор. Жодна держава, окрім Росії, ніколи не обстрілювала атомні енергоблоки. Це вперше в нашій історії, в історії людства, держава-терорист вдалася і до ядерного терору. Російські пропагандисти погрожували всі, ми пам'ятаємо, засипати світ ядерним попелом. Тепер це не загроза, тепер це реальність. Треба зупинити російських військових. Негайно кричить своїм політикам, Україна – це 15 атомних блоків. Якщо буде вибух, це кінець всім, кінець Європі. Володимир Зеленський уже говорив з президентом США Джо Байденом, головою Європейської ради Шарлем Мішелем, канцлером Німеччини Шольцем і представниками МАГАТЕ. Прем'єр Великої Британії Борис Джонсон скликає Раду безпеки ООН. У МАГАТЕ, Міжнародному агентстві з атомної енергії, закликали загарбників припинити дії поблизу станції. Від авіаційних ударів по житлових кварталах Чернігова загинуло щонайменше 33 людини. Ще 18 зазнали поранень. Про це повідомляють місцеві рятувальники. Вдень російські окупанти завдали авіаудари по житловому масиву у центрі міста. Чимало багатоквартирних будинків пошкоджені. Вибиті вікна, зруйновані стіни, покріблі, балкони. Ось так нібаком не стріляють, ребята. Тільки що жилий дом просто прилетіло. Люди в аптеку стояли. Ось вам. Що відбувається? Що мені показує по новостям? Росіяни. Поруч з обстріляними будинками немає жодного, наголошую, жодного військового об'єкту. Поблизу лише лікарня, декілька шкіл та дитсадків. Це ще один жорстокий злочин проти людяності, за який Росія обов'язково відповідатиме у Гаазькому трибуналі. Російські окупанти третій день поспіль рівняються з землею Василівку, що на Запоріжжі. Місто на порозі гуманітарної кризи. Тим часом мешканці окупованих Мелітополя та Приморська виходять на патріотичні мітинги та чинять чужинцям моральний спротив. Вже кілька днів поспіль окупанти безжально гатять по Василівці. Житловий сектор зазнав чималих руйнувань. Потрощена лікарня. За даними посадовців, місто на порозі гуманітарної кризи. Власне, так вважають і місцеві мешканці. З одним із них нам вдалося зв'язатися телефоном. Позавчора бомбили, вчора бомбили. Вони накривають мікрорайон 40 років перемоги. Тут суто багато поверхівки, де мешкають люди. Все. Ось сьогодні вони і градами накрили, і танками накрили. Два дома, ну їх просто немає. Якимось чином доставляються хліб, по одній буханці продають на руки, більше немає нічого. Окуповані міста повстають проти російських нацистів. У Мелітополі тисячі людей із національною символікою знову зібралися у середмісті, аби нагнати чужинців зі своєї землі. Тим часом містом курсує техніка московитів. Через гучномовець в обмін на покору вони обіцяють людям гуманітарку. Та, вочевидь, за прикладом власної країни мовчазних рабів забороняють мітинги. Та мелітопольцям на заборони окупантів байдуже, так само, як і мешканцям Приморська, які теж вийшли чинити моральний спротив рашистам. Ті намагалися залякати містян зброєю та були змушені поспіхом їхати подалі від розлюченого натовпу. У
У Запоріжжі, що перетворилося на фортецю, люди активно йдуть здавати кров. У профільному центрі кажуть, щодня приймають зо 300 донорів. Ми дуже просимо жителів Запоріжжя, Запорізької області долучатися до донорського руху. Сьогодні Запоріжжя відвідав Святослав Вакарчук. Музикант порівняв нинішніх російських очільників із ватажками Третього рейху та закликав росіян до спротиву. Це прекрасно, що ви проти війни. Це чудесно, що ви написали пост з сердечком. Но пости з сердечком не допоможуть остановити Путіна. Поможуть остановити ваше активне участие. Виходіть на площаді, на вулиці, протестуйте. Ви скажете, що вам страшно, тому що вас можуть забрати в тюрму на 15 суток. А вам не страшно бачити убитих дітей? Неужели страх? На Київщині евакуюють мирних мешканців. З Ірпеня і Бучі, які до цього кілька діб жорстоко обстрілювали російські військові, вивезли понад 1500 жінок і дітей. Ще 250 людей змогли забрати автобусами. Зелений коридор створили за допомогою обласної та місцевої влади, територіальної оборони і Укрзалізниці. Лише подивіться, як люди з дітьми пробираються крізь завали побитої техніки та уламків будинків. Потихеньку, потихеньку. Тут слизько, обережно. Людей намагаються вивезти із Броварів. Ось так забирали малюків разом із мамами. Усіх евакуювали на Західну Україну. Голова Київської військово-цивільної адміністрації Олексій Кулеба повідомив, до тих, хто лишився в Бучі та Ірпені, послали вантажівки із необхідними продуктами. А от мирних жителів Волновахи на Донеччині евакуюють вже третю добу. Людей вивозять шкільними автобусами з місця, де досі точаться бої. Цього разу поліцейські змогли вивезти і сотню людей. Загалом до безпечного місця звідти перевезли вже близько 800 мешканців. Служба безпеки затримала зрадника, причетного до обстрілу телевежі у Києві. Як повідомляють у відомстві, він надавав ворогові інформацію для ведення війни. Зокрема, наполегливо рекомендував окупантам розбомбити телевежу, аби припинити трансляцію українських каналів. Далі фрагмент цих перемовин, що їх оприлюднила спецслужба. Нехай їбуть цю вишку, щоб не було цих каналів, оцих 1+1, ICTV, Інтер. Скинь нахуй комусь, блядь, хто у тебе там, блядь, є серйозні люди, пускай не передадуть далі, блядь, на вашу службу безпеки, блядь. Нагадаю, в результаті обстрілу телевежі загинули 5 мирних киян. За скоєне затриманому загрожує довічне позбавлення волі. Протиповітряна оборона України за останню добу знищила ще 3 літаки російських окупантів. Про це повідомили в командуванні повітряних сил ЗСУ. Один з ворожих літаків, винищувач Су-30, був збитий над Ірпенем, а бомбардувальник Су-34, що здійснював обстріли мирного населення, збили над Волновахою. Втрати наземної бойової техніки ворога ще суттєві, що звітують в ЗСУ. В Гостомелі спецпризначенці лише за одну добу знищили 20 бойових машин окупантів. А трофейну російську техніку, що вціліла в бою, вже почали приймати і ремонтувати в Укроборонпромі. Тепер вона служитиме українській армії. Детальніше в сюжеті. Доброго дня, ми з України. От вони, це вони, завойовники, прийшли на нашу землю. Вони кидають свою техніку та в'йовують. Це була військова техніка окупантів. Її загарбники кинули просто поряд з лісосмугою. Щойно ворожу колону почали нищити наші збройні сили. Кинули цілий Урал з боєприпасами до градів. Правильно, ми їх зарядимо в наші гради. І назад відправимо. Ворог не лишається безкарним, заявляють в Генеральному штабі ЗСУ. Демонструють, як працює українська артилерія, аби розбивати скупчення російського війська. В Генштабі звітують, щодня Росія втрачає все більше особового складу. За приблизними підрахунками, вже мінус 9 тисяч окупантів за тиждень повномасштабної війни з Україною. Є приблизна інформація про втрати бойової техніки. Наші збройні сили знищили щонайменше понад 200 танків, 900 броньованих машин і 90 артилерійських систем. Цифри приблизні через те, що тривають бої, але ця кількість постійно збільшується. Ось свіже відео з Гостомеля. Спецпризначенці головного управління розвідки Міноборони знищили протягом останньої доби ще 20 російських бойових машин десанту. Поки держимося. А в
командуванні українських повітряних сил повідомили минулої доби над Ірпенем наші воїни збили російський літак-винищувач Су-30. А в районі Волновахи ліквідовано російський винищувач, що здійснював бомбардування Су-34. Загалом за увесь час повномасштабного вторгнення Росія втратила більше 30 літаків і стільки ж гелікоптерів. А на Миколаївщині місцева влада вже регулярно звітує про те, скільки одиниць техніки окупантів незабаром служитиме Україні. Три шилки, і ще один тігр, два БМП, три танка, кучну зіли там, понятно, розкидані, зараз попрятані по кущам, тракторами возим. Жалко портить, хотим использовать їх як диверсіонні в сторону противника. Техніка і танки окупантів згодяться українській армії, каже і радник Офісу президента Олексій Арестович. Зараз командування організує централізований збір, а ви, пожалуйста, не жгіть исправну техніку. Якщо, звісно, не потрібно вам використовувати прямо зараз його на позиціях, таке теж буває, можете зняти якісь окремі елементи, воювати, перекрасити силами народних умельців. Зараз нам кожен танк, кожен БМД, а тим більше захвачений ТОР або комплекси ОСА, яких ви таскаєте, там своїми тракторами, очень-очень важно. В Укроборонпромі вже приймають і ремонтують техніку ворога. Цей трофей українських збройних сил – російський бронеавтомобіль «Тігр». У держконцерні кажуть, машина майже нова, але є сліди обгорання і залишки органіки. Українські інженери приступили до його ремонту. У найбільшій дитячій лікарні столиці Охматдиті лікарі не сплять вже 9-ту добу поспіль. Їм просто ніколи. У лікарні сотні моляків, які потребують особливого догляду. У багатьох важкі діагнози. Вони фактично прив'язані до апаратів, чи то очищення крові, чи штучного дихання. Дітей перевозять у підвали та сховища, аби не наражати на небезпеку. Вже потрапляють і діти, поранені війною. Як живе лікарня у цей страшний для країни час? Орест Дрималовський покаже. Щойно у Києві знову пролунала сирена. Це значить, що є повітряна небезпека. Ми на території найбільшої у Києві, дитячої лікарні «Охматдит». Як вона працює, ходімо дивитись. У приймальному відділенні хірург Олег Годик. Від початку війни на ногах. Саме він приймав перших дітей, поранених під час обстрілів. Це була мінно-взривна травма, наскрізне поранення шиї. Хлопчик орієнтовно 6-7 років, і машина попала під обстріл. Нам вдалося зберегти йому життя. На сьогодні він знаходиться, на жаль, в комі. Батьки хлопчика загинули. А цьому пацієнту тільки 13. Поруч із ліжком апарат штучної вентиляції легень. Стан важкий, але стабільний. Хлопчик дістав поранення у машині, його брат загинув. Пізніше привезли цю 13-річну дівчинку з вогнепальним пораненням в ногу. Аліна, де твої батьки? Там, брат. Що сталося з вами? Днями бої точились фактично біля самого Охматдиту. Почалися обстріли. Ми зараз знаходимося в хірургії новонароджених. З нами лікарі, хірурги, медсестри. Дітей ніхто не лишив. Операції продовжились. Усіх пацієнтів, кого можна, евакуювали в підвали. Персонал залишається незалежно від цієї небезпеки наверху і проводить цю процедуру, тому що ми будемо тут, ми будемо, як кажуть, прикривати своїми тілами, але будемо робити свою роботу. У цьому підвальному приміщенні дітей розташували ось так, один біля одного, просто в коридорі. Усі діти тут з нирковою та печінковою недостатністю. Їхнє життя напряму залежить від ось таких апаратів очищення крові. І допомогу вони повинні отримувати незалежно від того, стріляють на дворі чи ні. Де це можливо, медики закривають вікна шафами, звільняють усі господарські приміщення. Де був реманент, тепер матраци. У цих дітей дві війни. Друга не менш важлива за власне здоров'я. У більшості з них тривалі і важкі захворювання. Найважче з реанімаціями та операційними. Їх неможливо перенести в підвали. Лікарі там справжні супергерої. На вулиці лунають сирени, а вони продовжують рятувати життя. Але страшно в тому, що кожну хвилину боїшся, щоб, не дай Бог, не коли повідомлюють цю тривогу, я в підвалі. Дітей з реанімації транспортувати дуже важко, так як вони всі на ШВЛ, і вони, ті, хто там знаходиться, в важкому стані дітки. Кожного разу хрещу здання, щоб хоч нічого не впало туди. Щодня до лікарні прибувають вантажівки з допомогою. Українці надсилають усе – від медикаментів до харчів.
Медики ж, які заступили на зміну у перший день війни, кажуть, вже не збираються полишати лікарні. Їх місія – врятувати усіх, хто цього потребуватиме. І вони її виконають. Орест Дермоловський та Роман Щербаков для марафону провідних українських каналів. Марафон продовжить Вадим Карп'як.